Поціновувачів сучасної української поезії у камерній атмосфері тісному колі однодумців 2 березня о 17:00 чекають у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького, де відбудеться творчий вечір «Вірші та історії» молодої української поетеси Олени Ольшанської. Цього ж дня в житловому комплексі «Рів'єра» о 17:00 поціновувачів живопису чекають на відкритті персональної виставки Юрія Гуменного «Жінки як квіти». Художник працює в різних техніках. Сюжети картин не залишать вас байдужими. Захід тільки для повнолітніх. У неділю о 12:00 в обласному художньому музеї імені Верещагіна відбудеться лекція-презентація «Лемурія. Епоха життя динозаврів і людини». Маєте можливість познайомитись з нетиповими для сучасної науки поглядами на еволюцію Землі, людей і цивілізації. 6 березня о 13:00 завітайте на відкриття творчого проєкту обласного центру народної творчості «Диптих Арт». Організатори підготували понад 70 робіт з живопису та графіки, цікаві майстер-класи, а також безліч приємних сюрпризів. До 11 березня у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв триває виставка викладачів та студентів кафедри дизайну від окремленого підрозділу Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв.